У Павлограді батько вночі понеділка убив 7-місячну доньку. Чоловік посварився з дружиною і став її бити. Дісталося й немовляті. Від отриманих травм дівчинка померла. Мати потрапила до лікарні. Деталі далі у сюжеті. Недільна прогулянка парком для Оксани та її 7-місячної немовляти стала фатальною. Того вечора жінка зустріла свого цивільного чоловіка, з яким не жила декілька місяців. Між подружжям розпочалась сварка. Чоловік почав бити дружину і доньку жорстоко по голові. Вона говорила, що він ізбив, взяв дівчинку. Отак. Или з коляски викинув, или ударив. Коляску перевернув, по-моєму, так перевернула вона сказала. На коляску. З непритомною дитиною на руках жінка побігла додому. Намагалась привезти маля до тями, але марно. Дівчинка померла від травм. Побиту матір госпіталізували. Медики кажуть, жінка досі у шоковому стані. Її били по лицу, її душили. Є травми шиї, є травми лица, є черепно-мозкова травма, ушиб головного мозка. Множественні переломи верхньої, нижньої челюсті, скулових костей. Сусіди не можуть повірити у те, що сталося, хоча і до цього бачили, як чоловік розпускав руки. Постійні сварки та погрози у родині чув весь під'їзд. Много раз йому говорили, що потіше, потіше, а він постійно вибиває там двері. Міліцію визивали не раз. Много раз бачили, як вона плаче, постійно були крики. Раніше состояв у нас на учеті участкового інспектора як лицо, допускаюче насилля в сім'ї. По даному факту, согласно наших приказов, в отношении участкового должно проводиться в течение 5 дней служебное расследование, где по поводу его профилактики в отношении этого лица. Після розправи над дружиною і донькою чоловік спробував втекти на таксі. Затримали його опівночі в приватному будинку. Він був п'яний. Наразі його тримають під вартою. Свою провину чоловік визнає, але що спровокувало таку жорстокість, пояснити не може. Дарина Дубинка, Андрій Бережний. Деталі.